професіоналізм, системний та індивідуальний підходи. І все це із застосуванням передових технологій. Увесь цей комплекс медичних послуг пропонує медичний дім «Одрекс» своїм клієнтам, які підпишуть страховий поліс. З 4 грудня в Одесі розпочала роботу страхова компанія «Одрекс». Це шлях для створення сучасної медсистеми, розповідає директор. Всі медичні послуги, а їх більше 1900, который сегодня оказывает медицинский дом «Одрекс», так вот, это шаг в ту сторону, чтобы все эти медицинские услуги стали еще более ближе, еще более доступны каждому гражданину, каждому жителю нашего города и нашей области. Перший страховий поліс підписали вже у день відкриття. Його передали корпорації монстрів. Це волонтерська організація, яка допомагає тим, хто не може дозволити собі кваліфіковане медичне обслуговування своїх підлеглих. Це дуже крутое починання. Цей поліс для наших підопічних, для тих, хто на сьогоднішній день не може дозволити собі нормальну медицину. Я, як ніхто, знаю, що за страховою медициною будущее. Сьогодні одна з провідних тенденцій в охороні здоров'я – страхова медицина і програми, що гарантують медичне обслуговування, кажуть у «Одрексі». Адже, наприклад, у США та Європі вже давно запровадили таку систему. Ми до цього довго йшли, ми до цього довго готувалися. І ця вся ідея страхування, ідея державної реформи – в которую мы очень верим, она поведет нас дальше. Страховий поліс «Одрекс» має багато переваг. А саме, він дає доступ до однієї з найбільш передових систем лікування. І це дає можливість отримати додаткову знижку на послуги в мережі клінік. Кожен клієнт медичного дому «Одрекс» може обрати для себе зручну програму. Невідкладна та швидка допомога, ургентний стаціонар та поліклініка. Також є повний пакет медичного обслуговування. Страхование, в нашем понимании, это забота о наших пациентах. Одна из наших ценностей, помимо высокого профессионализма, технологичности, мы воздвигаем в ценности нашей компании, это забота о наших пациентах. И страхование – это еще один шаг, быть ближе и проявлять заботу. Можливо придбати як індивідуальний пакет страхового полісу, так і сімейний. А це гарантована медична допомога для 9 людей. Завдання страхової компанії «Одрекс» – зробити передову медицину доступною кожному. Страховые программы у нас начинают стартовать с 1500 гривен. Это индивидуальная программа, которая включает диагностику неотложных состояний. Также страховая компания разработала программы семейного типа, которые начинают стартовать от 5600 гривен. Одна із особливостей страхового полісу – цілодобовий виклик бригади швидкої. Це огляд та консультація, надання екстреної та невідкладної допомоги відповідно до затверджених протоколами лікування. Також призначення схеми додаткового обстеження, визначення подальшої тактики ведення пацієнта, якщо необхідно, то госпіталізація. Все реанимобили, все класи С, все укомплектовані по хай-класу машини. В каждой составе каждой бригады это полноценная бригада с врачом, фельдшером, водителем, санитаром. Все кадры прошли многоступенчатый отбор, то есть имеют квалификацию по медицине неотложных состояний, педиатрии, реаниматологии, неврологии, кардиологии. Швидка допомога включена до кожного з сімейних страхових полісів. Додамо, що страховий поліс може підписати кожен бажаючий. Залишити заявку можна на сайті або безпосередньо у медичному домі «Одрекс».